Доброго дня! Сьогодні ми намалюємо персонажа з мультика «Елементарно» – дівчинку-вогник. Тому ми намалюємо повну фігурну композицію, вона буде в ракурсі 3 четверті. Тому беремо звичайний аркуш, я буду виконувати ілюстрацію кольоровими пензликами. І починаємо з конструкції голови. Розгортаємо вертикальну. Дивіться, коло. Коло – це перша форма, яка нам знадобиться. Робимо це коло не дуже великим, щоб у нас вмістилися всі інші наші деталі. Тим паче в неї волосся буде піднято вверх, догори, у вигляді такого вогника. Тому ось наша перша форма. Потім знаходимо десь серединку цього кола зверху. Звідти ведемо лінію, що вигинається в лівий бік. Знаходимо середню лінію нашої голови. Так як у нас ракурс 3 четверті, вона буде йти не ідеально прямо, розбиваючи навпіл наше коло, а трішки буде вигнатися в лівий бік. Це буде зона підборіддя. Тому потім від лівого кута нашого кола трішки вигинаємо верхню ділянку щоки і прямуємо до нашого підборіддя. Ось таким чином. Від підборіддя ведемо нижню щелепу в дотик до кола. Але в дотик йде не посередині кола, а трішки далі. Тобто не доходимо до правої сторони нашого кола. Далі намічаємо нашу шию. Шия вона буде маленька, я трішки відсуваю її в правий бік. По відношенню до серединки, дивіться, підборіддя не має співпадати з лівою стороною нашої шиї. Вона ніби з правої сторони знаходиться. Потім можемо намітити в такому ракурсі плечовий пояс. В даному випадку одне плече, тобто ось тут суглоб я поміж колом маленький, ми бачимо повністю, а з іншої сторони не бачимо. Тому торс буде йти ось таким чином. Ось грудна клітина, тут дві лінії, бачите, спочатку в правий бік, потім вниз. А звідси від плеча ось таким чином. І талія, дуже тоненька, дуже маленька талія. Якщо поєднати в цілому, дивіться, це схоже на овал. Але ось тут трішки робимо кут невеличкий, там, де грудна клітина у нас буде. Талія маленька, а від талії я роблю спідничку і дуже сильно висуваю вперед тазову частину. Тому приблизно ось так. Тут вигинаємо поперек трішки і на розширення спідничку. Ось така у нас форма. Знизу можемо обмежити спідничку прямою лінією або лінією, що прогинається трішки вниз. Тут в неї буде розрив між ковтинкою та спідничкою, тому я цю лінію можу повторити вище ще раз. Або трішки нижче можна повторити, це не так важливо. Я зроблю виріз ковтинки або верхньої ділянки сукні зверху. Тобто, дивіться, ось тут я можу зробити галочку не від лінії нашої шиї, а приблизно там, де у нас підборіддя. Спускаємось від підборіддя вниз і починаємо вести в дальній край нашого вирізу. І потім піднімаємось до плеча. Ось ця лінія йде трішки вище, ніж суглоб нашого плеча. Ось наша галочка, яка нам потрібна. Зайву лінію ми можемо прибрати. В даному випадку ось ця лінія, що поєднує шию з нашим овалом нашої грудної клітини, вона зайва. Потім від цієї самої точки я веду лінію ось сюди, вигинаючи її трішки в лівий бік, не доводячи до верхньої ділянки з самої ковтинки. Там, де коло в нас, від кола я веду ручку. В нас спочатку вона йде до талії. Там, де талія, там не локтьова частина. Ось вона локтьова частина. До локтьової частини ручка має звузитися, тобто тут вона ширше, тут вона вужча. Потім від локтьової частини вона спочатку трішки розширюється, а потім звужується. Ведемо в дотик до спіднички, але не до нижнього правого кута, а трішки вище. Якщо розбити ось цю ділянку навпіл, приблизно середина або трішки нижче, ніж середина це має бути. Зайві лінії прибираємо там, де переміжка між верхньою ділянкою нижньої самої руки, там, де рука перетинає торс і сам суглоб теж прибираємо. Можемо навіть ось цю лінію прибрати, тобто нехай у нас ось тут, наприклад, ручка доходить, але не торкається самого суглоба. Приблизно ось так. Це все, що має лишитися. Не розширюйте там, де я казала, що зона розширена, не розширюйте сильно, щоб не здавалося, що в неї там прокачані руки, як супергероя. Далі. Вона ніби, бачите, плечовий пояс відвела назад по відношенню до тазової частини. Це назад йде, це вперед йде. Тому всі ручки, які в нас звисають тут, вони будуть позаду, за нашою спинкою. Тому одну руку ми намалювали, можемо навіть саму ладошку відтоперити ось тут, ніби ми її бачимо, без пальчиків, дуже узагальнено. І ось цю частину руки ніби ми бачимо на дальньому плані. Тому ось тут я малюю ще дві лінії, це ніби дальня рука, яку ми також бачимо трішки. Далі, ніжки. Ось ці лінії нашої спіднички трішки допоможуть нам. Нахил однієї
ноги, якщо поєднати тазову частину, вона була б ось тут, якщо купальник таки намалювати. Тому розподілення ніг йшло б ось тут, і нахил однієї ноги йде сюди, а цей трішки лівіше. Тому, якщо ось цю лінію промалювати, але це додаткова лінія, тому не тиснемо на олівчик, приблизно вирішимо, де у нас буде колінна чашечка, ось тут, трішки нижче, ніж спідничка, але недалеко. І дивіться, одна ніжка в нас піде ось тут, на звуження до коліна. А потім трішки закруглюю там, де ікроножний м'яз, і звужую. Але у нас у цього персонажа немає стопи, це в цілому у нас вогник, тому ось тут просто таку ніби як борульку малюємо. Тут так само продовжуємо лінію спіднички вниз до коліна, раз. Від середини, від цієї галочки, виводимо внутрішню частину бедра. Можемо навіть трішки закруглити само коліно, якщо потрібно. І тут більш пряма лінія, а тут закруглена, тому що ось ця нога в нас в ракурсі більш фронтальному, а ця більш профільному. Тому тут більш пряма лінія, а тут закруглена. І звужуємо, закруглюємо кінчик. Ось так. Ширина ноги ось тут і ось тут або однакова, або з правої сторони може бути трішки ширша, бо вона на передньому плані. Всі додаткові лінії ми прибираємо. Єдине, що ми можемо знизу домалювати, це якісь додаткові елементи, ніби іскри летять світ полум'я, або якесь сяйво йде, або залишаємо так. На спідничці я бачу таку невеличку клітинку, принт, тому можемо одразу промалювати, де приблизно він буде, зробити ось такі лінії, приблизно на однаковій дистанції, спочатку в один бік, потім в інший бік. Дистанція між лініями приблизно однакова. Так, тепер найскладніше – обличчя. Давайте почнемо з очей. Я намічаю, де приблизно, дивіться, у нас буде верхня межа ока і нижня. Я зробила так, що ось ці лінії йдуть під нахилом, ніби вона трішки нахилила голову, тому згадуємо всі закони рисовки портрету в ракурсі 3/4. Це око має бути далі від середньої лінії, це ближче, це за розміром більше, це за розміром менше. Верхнє віко або якісь елементи вії можуть виходити за силует нашого обличчя з дальньої сторони. Тому я обираю стилістику, яка була б схожа нашого персонажа, я роблю одну арку тут і одну арку ось тут. Бачите, ця яка велика, ця яка маленька. Тут більше відстань від середини, тут менше відстань від середини. Завертаю стрілку, наприклад, ось так. Тут стрілку виводжу за межі нашого обличчя, силуету. Далі. Я веду, закруглюю нижнє віко в ось цих межах. Тут закруглила. Тут закруглила. Далі, я хочу, щоб погляд був направлений в правий бік, тому радужку роблю впритик до нашої стрілки. Маленьке коло ось тут. А ось тут не коло, а напівколо, яке виглядає за нашим верхнім віком. Приблизно це буде виглядати ось так. Далі, додаткові лінії я прибираю. Можна трішки залишити, щоб їх було видно, хоча б середню лінію, але всі інші можемо прибирати. Ось так, чистимо. Що я можу зробити далі? Посмішку. Вона така єхидна, тому трішки зміщуємо по відношенню до середини посмішку в правий бік. Дивіться, вона має закінчитися десь на середині правого ока. Починається ніби від середньої лінії, а завершується на середині під нижнім віком. А бровки теж не симетричні, тому по відношенню від середини можемо їх не перевіряти. Одна бровка йде таким доміком, ось так, ми її внутрішній край піднімаємо, зовнішній опускаємо. А цю робимо ось так, навпаки. Є, у нас певна емоція утворилася. Тепер, щоб вона не була у нас лисою, додаємо, звичайно, волосся. Де ми його робимо? Дивіться, я одну хвилю зроблю ось тут, там, де у нас шия, права сторона поєднується з колом, саме з цієї точки. Я виводжу хвилю в правий бік, потім ближче до кола. Потім в правий бік, в лівий, і потім різко-різко далеко в правий бік, і завершу десь ось тут, такий вогник у нас має бути. Подивіться ось цей кінчик, наскільки він далеко від голови. Приблизно, якщо взяти за основу висоту голови і відкласти його далі, ось це приблизно у нас висота ще однієї голови, і це половинка. Тобто ось цей розмір – це півтора розміри висоти нашої голови, можете перевірити. І ось ця крапочка, якщо спустити вертикальну лінію ідеально вниз, вона майже співпадає з кінчиком нашої ножки з правої сторони. Тобто можете перевіряти, наскільки ця кривуля відхилилася від нашого ракурсу.
цієї сторони. Я почну затиску трішки вище, ніж ця стрілка. Від цієї стрілки відступаю і веду лінію теж закруглену вліво, потім навпаки вправо. Закруглюю ось так. Це перша лінія. Ще одну лінію роблю трішки вище, наприклад, звідси. Закруглюю так само, як і цю, але трішки правіше. Потім ось таким чином, щоб ця арка зіткнулася з попередньою. І веду як морозова. Ось так. Є. Тепер я можу прибрати лінію черепа зверху, тому що вона це суцільне плам'я, тому тут не має бути в нас цієї лінії верхівки нашої голови. Ми це прибираємо. Знову ж таки, додаткові елементи можемо зробити. Наприклад, я можу зробити отвір між прядками волосся ось тут, у вигляді такого полумісяця. Тут також можу це зробити, наприклад, доробити ще одну лінію, щоб утворився просвіт невеличкий. А можна ще ось тут зробити теж полумісяць, щоб прядки трішки з проміжком йшли. Можна якісь окремі маленькі прядки висунути ще додаткові. Або зробити невеличкі іскорки. Тобто, давайте подумаємо, де їх краще зробити. Наприклад, одну ось тут у вигляді крапельки. Або ось тут вигнути маленьку. Є, я думаю, цього буде достатньо. Прибираємо всі додаткові лінії, ще раз перевіряємо уважно весь малюнок. Перше, що я зроблю, введу все лайном. Обираємо лайн або 5, або 7, щоб контур був такий міцний, особливо підкреслюємо широкою лінією верхнє віко. Якщо лайну немає, можна це зробити чорним олівцем. Маркером не рекомендую, тому що лінія може бути сильно широко. Або навіть це може бути простий, але дуже м'який олівець. Можемо, дивіться, залишити невеличкий блік в очах, ось так. Можемо повністю радужку замалювати. Це вже залежить від вашого вибору, яку стилістику ви побрали. Так. Є. Тут також я все обводжу. Шию. Ручку. Бачите, ручку не довела до нашої верхньої ділянки самої сукні. Ручку. Сукня в неї чорна, але дивіться, якщо в нас це образ такого полум'я, тому я навіть не дивлячись на те, що в неї чорний одяг, в неї мають бути рефлекси від того кольору, який ми вживаємо для інших деталей, особливо від зачіски рефлекси мають бути. Тобто, що я маю на увазі? Якісь теплі відтінки, помаранчеві, червоні, жовті, мають відображуватися на нашому одязі. Щоб, по-перше, гармонійно в колориці виглядало, а по-друге, сяйво від нашого вогника падало на ближні елементи. Так, все це обводимо. Намагаємось обводити по олівцю, не відхилятися від нашого малюнку. Не дарма ми там все вималювали з вами. Якщо десь прогавили лінію, це не страшно, тому що зайвий олівець ми потім можемо прибрати. Ілюстрацію теж, особливо зачіску, можемо десь переробити, доробити. Так, ось така краплинка. Є ніжка. Є. Так як я використовувала широкий лайн, можемо трішки почекати, поки все підстигне, щоб не розмазати чорний лайн. Якщо ви знаєте, що він вже підсох, то прибираємо зайвий олівець. Навіть якщо ми вводили чисто по лініях, зазвичай зайвий олівець все ж таки лишається. Краще наш малюнок почистити, щоб ці лінії не виглядали, щоб все було чистенько. Є.
тепер підбираємо кольори. У нас не така велика палітра, тобто я обрала, бачите, дуже багато червоних, помаранчевих, жовтих. Це основні кольори, які ми будемо з вами вживати. Почнемо з жовтого. Нам вигідно зробити так, щоб в нас підкладка була майже всюди жовта. Тому я, не боючись, там, де у нас просвіти тіла, там, де пузико і ручки, олівці нам дозволяють нашаровувати інші відтінки зверху, тому навіть якщо місця, які я прокриваю зараз, мають бути іншого відтінку, ми зможемо їх замінити зверху, бо інші кольори будуть темніші, ніж жовтий. Просвіти ось ці, там, де полумісяці, ми не профарбовуємо, тому що це проміжок між прядками, це фонова ділянка, тому їх ми не прокриваємо жовтим відтінком обережно. Слідкуємо за цим. Якщо випадково прокрили, то це буде не просвіт просто, а якась інша порядка. Так, можу трішки ось тут пом'якшити натиск на олівець і легенько перейти до кольору паперу, тому що я знаю, що там точно жовтого не буде, щоб помарно не гаяло часу. Ось так. Там, де ніжки, все ж таки жовтенькі десь має бути, тому прокриваю їх повністю. Тепер переходжу до помаранчевого і обираю ділянки, які будуть помаранчевим відтінком. Так. По-перше, серединку обличчя залишаю жовтим, але нижню ділянку, десь до району посмішки її, профарбовую помаранчевим. Переходжу в волосся з правої сторони. Тут можу якісь додаткові ось так прядки зробити, декілька хоча б помаранчевих тут. Бокову частину можу повністю прокрити помаранчевим, ось цю дальню прядку. Так, що ми тут робимо? Тут можемо ось так якусь прядку ще завернути. Вверх. Такими ніби прядками виводимо знизу вверх вилястими лініями і завертаємо. Бокові частини, вони затемнені, тобто у нас полум'я жовте йде зсередини, від середини голови і посередині зачіски. А краєві частини з правої і з лівої сторони можемо впевнено прокривати помаранчевим. Так, ось тут. Тут можу подвоєння зробити. І повністю прокриваю верхню ділянку зачіски. Тобто ось тут маленькі ось ці іскорки можу прокрити. Тобто жовтого зверху не має бути. Але перехід від жовтого до помаранчевого має бути дуже м'якенький, щоб ось тут стику між двома кольорами не було видно. Так, і це прокриваю. Слідкуйте, щоб ось ці лінії, які всередині, трішки хоча б співпадали з пластикою краєвих ділянок. Тобто, бачите, тут лінія пішла так, і ось цю я вигинаю за нею, щоб пластика краєвих частин співпадала з внутрішньою. Тому тоді не буде суперечки між формами, які ми використали з краєвої частини і з внутрішньою. Головне не прямими лініями розбивати, робити їх такими самими хвилями, як ми робили основну форму. Так, що в нас тут? Тут я поки що прокриваю повністю, або можу залишити ось цей дальний сілет. Бачите, трішки я до ковтура не довела, щоб такий блік не утворився. Тут спинку трішки знизу, тут можна жовтенькими залишити. Тут так само спинку помаранчевим, пузико можна лишити жовтим. За ручкою з правої сторони трішки робимо тінь. Ліву сторону можемо залишити жовтим, ручку повністю в тінь. Дальню руку теж повністю в тінь, ніяких бліків не залишаємо. Тут від спіднички має бути падаюча тінь, точно буде помаранчевий. Потім серединка ножки має лишитися жовтою, а з краєвих частин зліва і справа із затемненням донизу прокриваємо повністю. Тут так само можемо прокрити бокові частини і донизу ось так затемнюємо. Далі переходимо до іншого відтінку. Тепер беремо червоний. Де ми робимо затемнення червоним? Точно трішки там, де щока в нас. Падаючи тіні від голови на шию, звичайно, має бути, тому затемнюємо. Там, де рука ближче до спини дальня,
теж затемнення робимо. Можемо трішки ось тут долоньку домалювати. Обов'язково робимо тінь ось тут з краєвих частин, бо там дуже багато помаранчевого, нам потрібна тінь. Перехід, бачите, я легенько-легенько ледве торкаюся паперу, щоб перехід між червоним та помаранчевим був мінімальний. Тут трішки можу висунути якісь прядки в бік, наприклад, відшарувати і ось таку маленьку червону ще одну завести. Тут ми повністю прокриваємо верхівку, але не так далеко вниз. Тобто вже ось тут я починаю з суцільного червоного шматочка висмикувати ось такі прядки, які перейдуть в ті ж помаранчеві. Тобто ми поєднуємо лінію помаранчеву з лінією червоною. Вони мають поєднуватися не ось так йти між собою, а стикуватися. Тому дивіться обережно. Повторюємо всі ці елементи за пластикою. Так. Тут також. Ось ці крапельки можемо зверху зробити темніші, а знизу залишити помаранчевим. Вони теж, не дивлячись на те, що вони маленькі, вони мають йти градієнтом. Так, тут так само червоний я додаю. Тут також. Можна якісь маленькі ще лінії додаткові робити в проміжках. Особливо там, де сильно змінюється форма, ось такі додаткові прядки можна доводити. Так, тут ми з лівої сторони робимо акцент теж на затемнення. Правий бік можна лишати помаранчевим. Тут так само. Але тут також я додаткові лінії коротенькі зроблю. Так, є. Думаю, верхню ділянку я так і лишу. Що в нас відбувається ще знизу? Так само ще акцентую тінь від спіднички. І з лівої сторони, мабуть, я зроблю тінь, а з правої залишу помаранчевий. Кінчик ніжки теж акцентую червоним. За допомогою трьох кольорів ми зробили ніби світло, полотінь і тіньову зону, тому виглядає достатньо об'ємно. Так, тепер це у нас чорне має бути, але я ж казала про рефлекси. Тому ми, мабуть, прокриємо спочатку помаранчевим, а потім будемо нашаровувати десь сірий, десь чорний без натиску, а десь чорний суцільно. Тому ось тут і ось тут я зроблю ось такі впровадження помаранчевого кольору. Потім, дивіться, у нас є два варіанти. Або ми чорним прокриваємо без натиску, або використовуємо сірий. Я все ж таки, мабуть, візьму чорний. Поверх помаранчевому, ледве-ледве тиснучи, я прокриваю чорним. Виходить, на спідничці, що з правої сторони буде чистий сірий, а з лівої нашаровується на помаранчевий чорний або сірий. І виходить два кольори, які схожі дуже на коричневий. Є. Тепер де можемо зробити натиск на чорний? Біля талії, з бокових частин. Має бути дуже-дуже сильно чорний. Серединку залишаємо такою, яка вона є. Знизу також акцентуємо чистим чорним. Робимо такий градієнт. Виходить градієнт від помаранчевого, це через сірий, до плотного чорного. Тут так само можна трішки краєву частину акцент тоненький зробити. Тут так само, ось тут від біля плеча чорний максимально. Там, де спинка, чорний максимально. А верхня ліва ділянка у нас лишається з підсвіткою, з таким рефлексом невеличким. І або цим чорним, або лайном ми можемо зробити ось ці смужки. Я їх досі бачу, я їх не перекрила затоном, тому я просто по лініях йду. Якщо ви вже їх не бачите, ви можете відновити спочатку простим олівцем, а потім вже зробити чорним, або одразу чорним. Є. Якщо потрібно, можна зробити і тут, з верхньої ділянки цю клітинку намітити, можна тільки знизу.
Якщо потрібно, якісь маленькі краплинки полум'я ви можете додавати по нозі або десь від ноги ось тут доробити, або падаючу тінь знизу зробити, або залишаємо персонажа ось так. Тепер чекаю на ваші результати.